В Українському домі відбулася презентація третьої енциклопедії дитячих талантів та урочисте нагородження 300 найвидатніших дітей України у сфері спорту, вокалу, танцях та моделінгу. 12-річній Юлі із Києва важко говорити, оскільки має інвалідність. Проте це не завадило їй досягти висот у моделінгу та увійти до топ-25 найвидатніших дітей України. Вона приймає участь в показах, вона трішки модель, вона приймає участь в конкурсах краси. І останній у нас був Beauty of Ukraine, вона отримала гран-прі. Якщо Юля займається лише рік, то у акробата із генічеська Вані Пузанова у його 8 років за плечима вагомий спортивний досвід та низка нагород. 3,5 роки вже займаюся. И я добился своей цели. У меня уже 25 медалей и 4 кубка. И это для меня очень большой результат. На эмоции переполняют нас. Мы очень рады таким достижениям нашего сына. Все зависит от ребенка. Он ставит перед собой цели, идет к ней. Ваня вже визначився з тим, чим буде займатися у майбутньому. Натомість 6-річна Аня із Луцька ще у творчому пошуку. Я займаюся моделінгом і дуже люблю там малювати, співати. Займалася просто у кіножурналі «Байки». Емоції переповнюють. Просто радість за те, що дійсно українські діти – це цвіт нації. Авторка енциклопедії дитячих талантів, редактор українського журналу «Ukrainian People» Тетяна Петракова говорить, що книгу готували до друку більш ніж півроку. Наші діти дуже талановиті, і кожна сторінка нашої енциклопедії говорить про те, що Україну обов'язково чекає велике майбутнє. І наші діти та їх досягнення – тому яскраве підтвердження. Гості заходу запевняють, це унікальний проект, і його поява не має пройти непомітно в українському медіапросторі. Це піднімає дух дітям. Це у них викликає таку наполегливість, щоб працювати на свого бути ще кращим. Ми вважаємо, що талановитих дітей в Україні набагато більше. Да? І дітей потрібно заохочувати у будь-який спосіб. Навіть просто зібрати їх в одному місці – це вже є чудова ініціатива. Всі діти отримали заслужені нагороди, грамоти, медалі та гучні оплески від дорослих. А українське суспільство в їх обличчях – запорука щасливого майбутнього та успішного розвитку нашої держави.